Ще минулого літа одна з кращих футбольних команд України, харківський «Металіст», проводила свої тренувальні збори в Арабських Еміратах та Австрії. Але через фінансову кризу, яку спіткав український футбол, вирішили тренуватися в Україні. Вибрали для цього Закарпаття. І не дарма. Тренер Олександр Сівідов стверджує, кращого місця для тренувань влітку в Україні нема. Прекрасні умови, прекрасна погода, прекрасний воздух. Що ще для ребят треба? Ми проводимо і тренувальні на цьому полі. У нас еще одно поле для нас. В принципе, никаких проблем. Я считаю, что мы правильно сделали то, что приехали в Закарпаття. Експерти стверджують, що за часів Союзу Закарпаття було найпопулярнішим місцем для зборів спортсменів. Тут тренувалися лучники, дзюдоїсти й легкоатлети. В останні роки славу спортивної столиці України область відновила. З 2010 по 2014 у нас встановили рекордну кількість спортмайданчиків, відремонтували басейн «Ужну» та «Юність», збудували зал міжнародного класу «Карпати-Арена». Зараз у зв'язку з тимчасовою відсутністю десь території Крима, де були хороші бази. А по кліматичним і умовам для спортсменів дуже приємливий такий, як наш закарпатський край. Завдяки існуючій інфраструктурі спортсмени охоче їдуть на Закарпаття. Цього року тут тренувалися велосипедисти та фехтувальники з усієї України. Приїжджали навіть плавці. В Закарпатті є дуже цікава така центр, де можна зробити центр плавання, це міжгір'я. На кожному об'єкті це можна робити. Головне, щоб були тренери і зацікавлені тренери, а вони такі у вас є. Приїжджають спортсмени на літні збори із-за кордону. Тут вже тренувалися дзюдоїсти зі Словаччини та навіть футболісти з африканського Сенегалу. Наступного місяця УЖРО чекає нових гостей. Навіть у липні, коли всі закарпатські спортсмени відпочивають, двері спорткомплексу «Юність» завжди відчинені. Їм нема коли відпочивати. А все тому, що через тиждень сюди приїдуть кращі гандбольні команди України, а потім збірна України з фехтування. Ну а далі закарпатські спортсмени вийдуть з відпустки. Фахівці зізнаються, українські спортсмени ще не до кінця розуміють потенціал Закарпаття. Тому вже наступного літа прогнозують більший наплив спортсменів, ніж звичайних туристів. Криму нема, а за кордон дорогий. Тож вітчизняним функціонерам слід задуматися і вже зараз покращувати спортивну інфраструктуру краю.